метелики літають після дощу. Мокро. Всім привіт. Вже квітка відцвіла, бачите? Насіннячко. Насіннячко цієї рослинки. Ось таке подумає. Зараз покажу ще одну квітку. Ще не бачив. Дуже багато різних квітів. Вони змінюються. Змінюються на одну майже щотижня. Це ми бачите, не встигаємо. Буде вчора викосив, ще зелене, мокре, свіже майже, дощить, але ж висушимо. Це вон сухослід там був, минулого року я там не викошував. А вже пахне. Трішки підсохло, вже пахне. Дощем прибило. А ось ще одна квітка. Теж нічого, симпатична, красива. Ось так воно виглядає. Пташки свірінчать. Пес, бачите, гуляє біля мене. Ось такий луг. Такі ось квіти. Це вже трішки підсушені. Як ви можете бачити. Трішки вже прибили дощин. Ось так ми гуляємо. Залишилися гладіолуси. Останні, які я бачив в цьому році. На цій галявині. Листочка ж таке точно. Коріння вам показував. Зайдіть на канал, подивитися, яка у нього цибулинка. Тут також насіннячко, яким він, скоріш за все, і розмножується. Бо таку ділянку засіяти, це дуже багато. Сотні квітів було в цьому році. Квітка хоча і стара, але будемо гадати, надіятися, що
сильно в дорожі. Для того, щоб щось купити, потрібно якось викрутитись, заробити. Що ми намагаємось робити? Чи вийде, чи ні, але намагаємось. Ділюся з вами частинкою свого життя. Можливо, комусь знадобиться. Можливо, щось я роблю цікаве, заінтересує когось, а можливо, навпаки, роблю якісь помилки. І для когось це буде гарним уроком. Гарним прикладом, як не можна робити. Не встигаю. Скажу чесно, не встигаю. Це вже бачите, сохне. Уже краєм треба все викошувати. Це добре. Так от гуляти добре. Шкода, що праця, на якій я працюю, робота, не приносить тих коштів, щоб прожити, жити добре, нормально. Шкода, що так. Тому приходиться якось викручуватись, щось робити. Можливо, собі ж на шкоду, тому що збитки, вони не окупаються. Але ж намагаємось чесно робити, працювати на своїй землі. Можливо, те, що я роблю, нікому не потрібно. Головне, чим би вони займалися, було потрібно перш за все вам. До чого ви це робите, які ви плани строїте. Неважливо, знають про них, не знають, але щоб ви знали, до чого, до якої мети ви йдете.